Слава нації, смерть ворогам, пані та панове. Наша сьогоднішня розмова оптимістично, грайливо, стверджувально переможна. Натрапила я на інформацію про те, що орки, тобто дикі московські варвари, виставили світлину, з якими інструментами наші розвідники чи члени ДРГ-груп ідуть до своєї праці. І серед тих інструментів праці нашої ДРГ я побачила свою монографію. Ви можете спостерігати це на нашій світлині, де ви бачите кілька мобільних телефонів, де ви бачите комп'ютер, планшет і праця Гітлера, моя боротьба. А поряд із працею Гітлера лежить ось ця монографія, яку я вам можу зараз показати. Мовна норма, знищення, пошук, віднова, яку я написала ще в 2010 році. І дійсно, багато українських воїнів, я про це знаю, бо з ними спілкуюся як найтісніше, дуже активно цю працю читають в окопах. І не тільки читають працю в окопах, а як нещодавно підтвердив це ще один воїн в інтерв'ю на Порошенківському каналі, сподіваюся, що він врешті-решт колись закриється якомога швидше, бо це олігархічний канал, також сказав, що слухає ось, власне, відео Фаріон. Отже, якщо праця оцього недолюда, рідного брата Путіна, Гітлера, називалася «Моя боротьба», так, то моя боротьба, власне, і є боротьба за українську мову. Тому сьогодні я в контексті поширювання цієї світлини, де є світлина моєї монографії, хочу звернутися до тих людей, до тих українців, які і досі ще не збагнули, що основна функція мови – це не функція комунікації. Що казати не важить, якою мовою спілкуватися, це означає, що не важить з ким спати, не важить, що їсти, не важить мати дітей чи не мати дітей, не важить, хто твої батьки, і не важить, мертвий ти чи живий. І якщо ось це моє спонтанне протиставлення ще не допомогло декому з вас, то я вдамся до аналогій про розуміння мови в інших народів. Бо українці схильні слухати когось з-за кордону, ніж дослухатися до своїх. Вони схильні героїзувати те, що є зовні, і проходити попри правдивих героїв, які є всередині країни. Тому запропоную вам дуже коротку бесіду на теми моєї зброї, так, не гітлерівської, а моєї зброї. Як же ж інші народи трактували для себе мову? Так от, у Конфуція якось запитали, якщо би ви стали правителем, який би ви ухвалили перший закон? На це Конфуцій відповів, якщо би я став правителем, то перше, що би я зробив, змінив би багато чого в мові. Тому що, якщо ви щось неправильно називаєте, то ви неправильно робите. Це означає, що ви неправильно робите тільки в тому випадку, якщо не вмієте щось точно назвати. Не назвавши точно, ви опиняєтеся в хаосі. Шановне панство, ми від 2014 року, щонайменше до 2019 року, війни, яка розпочалася в січні, на мою думку, 2014 року, не називали війною. І те, що зараз відбувається в світі, ми і досі не називаємо Третьою світовою війною. А Пуйло також панічно боїться правильної номінації і називає це військовою операцією. Так от, я маю намір зараз навести вам приклади того, як інші народи боролися за свою мову і як вони саме завдяки мові утверджували власні держави. Отже, почнімо із цієї держави, яка зовсім не підтримує українців, але яка свою державу утвердила. І в 19 столітті була прикладом боротьби за власну ідентичність, бо ця держава входила до Австро-Угорської імперії і, звісно, що не хотіла підкорятися австрійському цісареві і ще там комусь. Ідеться про сербів, ідеться про засновників їхньої
літературної мови Вука Караджича, який у супротиві до значної більшості свого суспільства, зокрема до його прогнутої влади, почав писати мовою своєї бабусі, бабусі Сміяни. З нього сміялися, що він пише простою мовою, а не пише церковнослов'янською мовою. І сміялися з нього навіть і тоді, коли він уклав збірку сербських пісень, і ці сербські пісні, де ви думаєте, видали їх в Німеччині. Німці усвідомлювали колосальну цінність сербських пісень, тому що німці надто добре знають, що таке глибина кожної мовної системи. А глибина кожної мовної системи – це фольклор і діалекти. І ось тоді, власне, коли цей серб видав свої народні пісні у Франції, серби реально почали, не у Франції, а у Німеччині, серби реально почали пробуджуватися. Так на арену вийшла її величність сербська мова. І саме завдяки мові бабусі Сміяни оживила сербів доконечно. Немає сенсу зараз аналізувати наші з вами стосунки з сербами, але надважливо, що історично вони утвердили себе як нація, винятково завдяки її величності мови, чого ще не можуть усвідомити певні особи у нашій державі. А ворог наш, як бачимо, це дуже добре усвідомлює. Тому на цій світлині подає зображення моєї монографії. Тому що вона реально внутрішній джевелін для утвердження побудови національної української держави. Отже, від сербів переходимо до ще одного народу, який показав майстер-клас боротьби за свою мову. Цей народ називається чехи. Той народ, який неабияк нас підтримує і підтримує, зокрема, зброєю. Так от, чехи пережили колосальний, страшний період у своєму житті, коли у них було анексовано Судети. Але ще до цього періоду, коли Судети було анексовано, у 1938 році, вони мали дуже поважні проблеми із серйозним понімеченням їхньої мови. Позаяк перебували під тиском Німеччини щонайменше від 1620 року до 1918. І ось, відомий їхній письменник, дозволю собі зацитувати його, пан Мілан Кундера, зауважив таку річ. Відродження чехів як нації – це не заслуга військової сили або політичного таланту. Наріжний камінь тут – могутнє інтелектуальне зусилля чехів з утвердження своєї чеської мови. І колосальну роль у цьому відіграв Ян Гус, який не просто релігійний діяч, який не просто політичний діяч, а передусім видатний філолог і реформатор чеського правопису. Саме він силою свого авторитету і силою своїх знань закріпив норму чеської літературної мови. А слідом вже за Яном Гусом прийшов ще один видатний чех на прізвище Юнгман Йосип, який мав нещастя вчитися у німецькій гімназії. І там в Німеччині цього чеха дуже принижували, так як принижували і принижують досі українців. І от він вирішив німцям довести силу своєї чеської мови і уклав німецько-чеський словник, де довів, що чеська мова нічим не гірша, ніж німецька. Чи сьогодні чехам треба ще щось комусь доводити? Ні. Це зробили великі попередники типу Яна Гуса і типу Юхмана. І звідси кожен філолог сьогодні знає, що таке праська лінгвістична школа, коли чеські лінгвісти абсолютно відірвалися від комплексів перед німецькою мовою і постійним порівнюванням своєї мови із німецькою мовою. Це, власне, те, що сьогодні вкрай необхідно українцям. Абсолютно відірватися від якихось елементів зіставлення в українській і московській мові. Натомість Томаш Масарик, президент Чехії, сказав таку дуже класну річ. Якщо до наших українців чи зросійщених українців не доходять думки провідних сучасних українських лінгвістів, то послухайте, що сказав президент Чехословаччини Томаш Масарик. Мова стала найефективнішим засобом побудови держави. Найефективнішим засобом побудови держави. Логічно від чехів перейти до словаків. Як же ж словаки боролися за утвердження своєї мови? А лексична розбіжність між чеською і словацькою мовою складає всього-навсього від 5 до 10%. Але це самостійні і самодостатні мови, тому що самостійні і самодостатні народи. Так от, саме
пан Бернолак остаточно зламав словацьку традицію послуговуватися чужими мовами. І саме цього Бернолака вважають національним героєм у Словаччині через те, що він звернув увагу на мову як основний чинник творення нації. Після Бернолака словаки особливо цінують пана Людовіта Штура, який став кодифікатором народної словацької мови. Отак, як у нас кодифікатором народної мови став Котляревський, Тарас Шевченко і інші. А вже у 20-х роках відомий письменник словацький на прізвище Владимир Минар сказав таку класну річ. У нас спочатку завжди було слово. І подібно до цього біблійного слова, що стало творенням, словацьке слово найповніше виразило народну волю, було справою понад усі справи. Слово було єдиною зброєю, а далі йде найважливіше. Слово було причиною і наслідком. Тому, коли на початку 90-х років Словаччина переживала колосальну економічну кризу, зрештою, як і ми також, то за основне своє завдання у словацькому парламенті мали утвердити державний статус словацької мови. І хоч скільки було дурнів, які верещали, що треба розв'язувати економічні проблеми спершу, а начебто потім вже вирішувати інші проблеми, то словаки утвердили державний статус словацької мови. Чому? Та тому, що економісти мають розв'язувати економічні проблеми, а гуманітарії мають розв'язувати свої проблеми. І має це розв'язуватися не почергово, а одночасно. Тому що ми з вами своє життя також не ділимо спочатку на кохання, а потім на працю, а потім ще на щось. А вчимося одночасно виконувати цілу низку життєво важливих речей. Отже, ми з вами розглянули, як боролися за свою мову чехи, словаки, серби. І, звісно, тут тепер переходимо до нашої боротьби. А наша боротьба – це передусім Маркіян Шишкевич. Той Маркіян Шишкевич, який в 1832 році, чи в 32-му, чи в якому, ні, в 34-му і в 36-му, виголосив свої проповіді народною мовою і зізнавався сам, що після тих проповідей, виголошених народною мовою, він повертався як витязь із поля битви. Тому у 1833 році, коли він створив свою збірку «Син Руси», і базовий вірш був, власне, «Дочтителей руського язика», так він називався, то це спричинилося до коперниківського перевороту у мисленні галичан, які говорили якою мовою? Польською, німецькою, вчилися якою мовою? Церковнослов'янською. І саме тоді очільник львівської поліції, німець, на прізвище Пойман, сказав таку сакраментальну річ, яку би я дуже хотіла закласти в голови і дотепер рускоязичного населення, бо це всього лиш населення. Тому що народ знає, якого він роду і племені. А населення – це, очевидно, те, яке ми просто населили нашу святу землю. Так от, що сказав цей очільник львівської поліції, коли побачив оцю збірку Маркіяна Шишкевича і його промови? У нас по горло клопоту з тими поляками. А сі дураки хотять воскресити покладену до гробу мертву народність. Класний був німець, він дуже добре розумів, що саме мова воскресить українців. І реально мова українців воскресила. І Галичина заговорила якою мовою? Та її величністю українською. А один поляк, який спостерігав за тим всім на прізвищі Сінкевич, 1836 року сказав таку річ. «Се розсердило мене так, що півроку я засідався на Шишкевича, щоб кинути його в канаву. Якщо він би загинув у моїх руках, я не вважав би цього за злочин. Навпаки, якщо мене й були повісили за вбивство, я вважав би себе за мученика, за святу польську справу, а вбивство за заслугу». Уявляєте? Це реакція всього лиш на те, що Маркіян Шишкевич вперше виголосив проповідь українською мовою, а не церковнослов'янською, польською, німецькою, латинською чи якоюсь іншою. Це реакція всього лиш на віршики
українською мовою. Ось вам і какая разниця. Ось вам і чому московити вважають, якщо в руках українського ДРГ є ось це означає, що ДРГ наше подолати неможливо, тому що це зброя набагато потужніша, ніж металічна. І якщо б ми цією зброєю володіли, і якщо б уся країна беззастережно говорила українською мовою і не розуміла московської мови, ніколи в світі не було б стільки руйнувань, і пуйло не пішло б на нас війною захищати, знову ж таки, те саме рускоязичне населення. А тепер з Галичини ідемо на велику Україну. А на великій Україні це Тарас Григорович Шевченко, який промову сказав найпростіше. У них народ і слово, і в нас народ і слово, а на москалів не зважайте. А я на сторожі коло вас, рабів малих отих німих, поставлю слово, не завод, не землю, не гроші, а я на сторожі коло вас поставлю слово. Бо якщо ви це слово навчитеся цінувати, то ви здобудете і землю, і фабрики, і будь-які інші матеріальні капітали. Бо народ, який не вміє захистити своєї мови і свого слова, втратить свої території. І ми дуже добре знаємо, які території ми сьогодні маємо втрачені. Власне, ті, де української мови, історії і церкви було найменше. І, звісно, завершу словами Пантелеймона Куліша про Тараса Шевченка, який сказав таку класну річ, що під Корогвом Шевченковим ми ніби вернулись до домівки святої з чужої чужоземщини. І рідна словесність сталась для нас службою Господу правди. Так от я звертаюся до всіх досі рускоязичних. Повертайтеся з цієї чужої чужоземщини додому своїх предків. А якщо ваші предки не були українцями, то що ви тут робите? То тоді їдете до Путіна і немає жодних проблем. Але якщо я у випадку із Маркіяном Шишкевичем цитувала вам очільника львівської поліції якогось там поймана, то тут я також хочу вам зацитувати генерал-губернатора київського Антоненкова, який після того, коли довідався, що Тарас Григорович у 1840 році написав свого кобзаря українською мовою, так? І коли малороси, оті, які й досі не говорять українською мовою, звернулися з вимогою до міністра внутрішніх справ Валуєва заборонити переклад Біблії українською мовою, то що сказав ось цей губернатор київський? Із праха Шевченка вирадилась ціла шайка самих р'яних сепаратистів. Молодець, губернатор! Саме так, чувак! Саме мова робить нас сепаратистами. Саме мова робить нас незалежними. Саме мова озброює наші ДРГ. Тому абсолютно логічно вони на цьому акцентують. І абсолютно згубно і вбивчо деякі недоукраїнці цього ще в нашій державі не усвідомлюють і не шанують. Ось така наша сьогодні з вами несподівана розмова вийшла про те, яку світлину ширять ДРГ. І, мабуть, закінчу сьогодні стисле слово про силу слова словами Івана Франка, що Тарас Григорович Шевченко своєю українською мовою для визволення Московської імперії, для розпаду Московської імперії зробив більше, ніж десятки визвольних армій. Який же ж мудрий був Іван Франко. Слово – це найнадійніша зброя. І не лише в тиру, не лише в тилу, а також і на нульовій позиції. Отже, шановне панство, щойно переможно завершиться наша війна. Я обов'язково перевидам цю працю. І обов'язково в цю працю вийде ця світлина, яку ви спостерігаєте на нашому екрані. Ця праця буде мати додатковий, я сподіваюся, розділ. В ній виправлю деякі помилки, які я вже познаходила. І аналогічно показую вам ще одну працю. Це, так би мовити, сигнальний примірник про занечищення нашої мови англійськими елементами –
тими англійськими елементами, які абсолютно не мотивовані і не потрібні у нашій мові. Тобто, якщо ви хочете вживати чуже слово, то це чуже слово може до нас приходити лише з чужим поняттям. Натомість, якщо в нас є своє поняття, то немає жодної потреби називати його чужим словом. Учимося бути самодостатніми і учимося панувати у власному домі власними зусиллями і власними мовними засобами. А нашим диверсійно-розгідувальним групам бажаю феєричних і фантастичних перемог. І нам всім з вами також. До швидкої зустрічі. Слава нації, смерть ворогам!